Перемога чи перебільшення? Чому в Києві та Брюсселі по-різному тлумачать результати саміту НАТО для України? Вивести стійні доходи українців. Верховна Рада ухвалила закон про так звану податкову амністію. Талант незручний для радянської влади. 80 років від дня народження Івана Миколайчука відзначили на Буковині. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. Київ має всі шанси отримати план дій щодо членства в НАТО наступного року. Про це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, аналізуючи декларації саміту НАТО в частині України. У підсумковому комюніке Альянсу йдеться про те, що Україна стане членом НАТО, але це було погоджено ще у 2008 році. То в чому ж прорив, дізнавалася Олена Абрамович. Без участі України, проте з Україною в порядку денному. Таким був цьогорічний саміт Альянсу. У відведенні на головну сесію 2,5 години лідери країн НАТО не вклалися, тож підсумкові прес-конференції розпочалися з запізненням. За кілька хвилин до виходу американського президента Джо Байдена європейську пресу сколихнув твіт від Володимира Зеленського. Вітаю розуміння партнерами з країн НАТО всіх ризиків і викликів, з якими ми маємо справу. Лідери Альянсу підтвердили, що Україна стане членом НАТО, а порядок дій є невід'ємною складовою процесу набуття членства. Невже Байден збирається оголосити про надання Україні плану дій щодо членства? Можливо, через це його прес-конференція затримується на 2 години. Стали перешіптуватися журналісти. Деякі почали спекулювати, що тепер Путін може скасувати зустрічі з Байденом. Проте за кілька хвилин американський президент з'явився перед камерами і стало зрозуміло, чіткого так чи ні на запитання Зеленського в НАТО поки що немає. Усе залежить від того, чи відповідатиме Україна заявленим критеріям. Насамперед, вона має викорінити корупцію і виконати низку інших вимог, перш ніж отримає план дій. Тому це питання ще не на часі. Водночас ми робитимемо все можливе, щоб допомогти Україні та далі протистояти російській агресії. Байден додав, не від нього залежить, чи отримає Україна членство в НАТО. Це має бути рішення всіх країн-членів Альянсу. Схоже, Зеленський переоцінив результати саміту, написало видання «Політіко». НАТО лише підтвердило зобов'язання 2008 року, що колись Україна стане членом Альянсу. Американський чиновник, обізнаний у цьому питанні, зазначив, що нічого не змінилося. Це дуже обережно сформульований сигнал підтримки, який ні до чого не зобов'язує, оскільки в НАТО немає єдності щодо цього. Окрім Угорщини, не готові підтримати Україну на шляху до членства найвпливовіші країни Альянсу – Франція та Німеччина, нагадали західні журналісти. Проте в Києві переконані, результати цього саміту таки вагомі. Адже досі зобов'язань, які пролунали у 2008-му, більше не згадували. Тож теперішнє повернення до питання – це вже перша перемога. Німеччина, Франція, Угорщина і деякі інші країни не висловлювали підтримки щодо нашого членства навіть у формі заяв. Аж до сьогодні. Тому консенсус на рівні голів держав щодо готовності бачити Україну членом НАТО – це нова політична реальність, якої досі не було. У фінальному комюніке саміту вказано, що лідери підтверджують рішення, ухвалене у 2008 році на Бухарестському саміті НАТО. Про те, що Україна стане членом Альянсу і план дій щодо членства буде невід'ємною частиною цього процесу. Коли саме його нададуть Києву, не вказано. Проте наступного разу саміт НАТО має відбутися не через 3 роки, як нині, а лише за рік. Тож Україна може вже починати до нього готуватися. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Особлива декларація. Так очільник МЗС Дмитро Кулеба прокоментував підсумки саміту НАТО. За кілька днів до заходу в плані не було згадки про план дій щодо членства України, яка в підсумку увійшла в схвалений документ. Що це означає та чи говоритимуть про шлях України до НАТО на Женевській зустрічі, докладніше дивіться сьогодні в ток-шоу «Акцент» на НТН. План Байдена. Президент США пояснив, на яких принципах хоче побудувати свою завтрашню розмову з Путіним. А ще говорив про підтримку України. Політичні заяви та обіцянки чув Дмитро Онопченко.
Критично важливою назвав Джо Байден свою завтрашню Женевську зустріч із Путіним. І пояснив, вийшовши до преси, взагалі не чекає від саміту якоїсь довіри. Каже, він назве Путіну перелік своїх вимог. І ціну, якщо Москва не дотримається домовленостей. Річ не в довірі, а в домовленостях. Коли ви домовляєтесь із суперниками, ви ж не кажете «я вам довіряю». Ви кажете «ось чого я очікую». А якщо ви порушите укладену угоду, то домовленості скасуються. З огляду на цей принцип, Байден збирається порушити теми, щодо яких у Вашингтона і Москви є спільні інтереси. Ми маємо вирішити, у яких питаннях в наших спільних інтересах і в інтересах світу співпрацювати. І водночас планує детально позначити, чого Москва за жодних умов не може більше робити. Байден називає це червоними лініями. У тих напрямах, де ми не погоджуємося, треба прояснити, де проходять червоні лінії. Під якими попередньо команда президента прописала нові кібератаки з боку Росії, до того ж, як керовані урядом, так і з її території, спроби втручання в американські вибори та нові акти збройної агресії. Москва напередодні саміту з Байденом теж окреслює певні межі і заявляє про готовність йти на поступки. Вже лунають обіцянки повернути до роботи обох послів, і російського, і американського, їх зараз тимчасово відкликали, організувати обмін засудженими. У великому інтерв'ю американському каналу NBC Путін заявив про готовність спільно зі Штатами боротися із кіберзлочинцями та розвивати космос. Ймовірно, це і будуть пропозиції Москви до саміту, напрями, якими Кремль намагається зацікавити Штати. Журналіст кілька разів побічно згадав Україну, але Донбас в ефірі взагалі не обговорювався. Під час саміту так легко винести цю тему за дужки не вийде. Серед тез, які до зустрічі підготував Білий Дім, є Україна і є війна на Сході. За останніми даними, розмова Байдена і Путіна завтра триватиме від 4 до 5 годин із невеликими технічними перервами. У Білому домі в розкладі президента про всяк випадок забронювали слот на 6 годин, щоб після завершення ще встигнути вийти до преси. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Російсько-німецький газогін «Північний потік-2» не повинні використовувати для шантажу України. З такою заявою виступив Армін Лашет, кандидат у канцлери Німеччини від керівної німецької партії ХДС. За його словами, газопровід є суто економічним проєктом. Лашет виступає за завершення його будівництва. Та водночас наголошує, «Північний потік-2» не має призвести до геополітичних втрат України. За його словами, домовленість щодо цього існує на європейському рівні. Росія повинна відповісти за свої дії щодо України. Такі висновки під час переговорів зробили канадський прем'єр Джастін Трюдо та канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Обидва лідери наголосили на необхідності притягнути Москву до відповідальності за, цитую, «дестабілізацію України». Про агресивну поведінку Кремля йшлося і під час розмови Джастіна Трюдо із президентом Латвії Егілсом Левіцом. Вони домовилися зберігати жорстку та скоординовану позицію щодо РФ. Зранку на фронті зафіксували одне порушення режиму припинення вогню. Неподалік Новгородського незаконні збройні формування обстріляли українські позиції з гранатометів. Напередодні на Донбасі двоє армійців підірвалися на міні. Їх доправили до лікарні. Стан одного задовільний, іншого – середньої тяжкості. За минулу добу було 8 порушень режиму тиші. Зокрема, неподалік Новотошківського та Водяного ворог цілив із гранатометів та стрілецької зброї. Про фронтові будні наших захисників Ігор Левинок. Якщо хтось думає, що тут просто так проходити по окопам, то він помиляється. І це ще трішки підсохло, жартують бійці. Дощів не було днів зо два. Передова поблизу Авдіївки. А солдатам, між іншим, доводиться щодня отак долати дистанції в таких окопах і жити навіть тут. І це вже скільки у вас таке болото? Я ще скупаюсь. Ну, неділі дві, мабуть, три. Не розстраїмося. Черпаємо. Це наша, вважайте, безпека. Відрами. Тут відрами. Там, де сильно затопить, тут мотопомпою. Дощі додають неабияких клопотів. Подекуди окопи доводиться відновлювати повністю. Це так все сложилося, так просто. Це як вода лилася, так? Да? Так. Да. На других позиціях там взагалі, я не знаю, там когось із відео там так потрусили, так води, пацани вичерпували. Та негода – це ще не найбільша біда, кажуть армійці. Тут є значно небезпечніша проблема – ворожі снайпери. Супротивник близько, для стрільців – ідеальна дистанція.
активність спостерігається? Ну, дуже велика активність. Ну, напроти, де ви стоїте, він, щоб подивитися за мішки, трошки висунув голову і за це поплатився. Піхотинці розповідають, нещодавно тут ворожий снайпер поцілив у голову нашому солдатові. Поранення тяжке, та лікарі бійця врятували. Тепер ми дуже обережні. Отак і триває окопна війна з гранатометами, кулеметами та підступними поодинокими пострілами снайперів. Пан Тарас родом із Київщини, працював на заводі токарем, воює із четвертої хвилі мобілізації. Маємо якось гуртуватися проти тої орди, що напала. І українці гуртуються. Володимир пішов захищати батьківщину слідом за батьком. Тепер служать в одному підрозділі, тут, на передовій. Ну, там, де ви заходили, він там водієм. Угу. Спокійніше трохи з батьком чи ні? Ну, так, да, переживаю, звісно. Батька, так нормально. А ви за батька? Звісно, дуже переживаю теж. Вологі окопи та зливи ворожих куль, звісно, здоров'я не додають, кажуть бійці. Та певні, до мирного життя повернуться тільки після перемоги, а вона неодмінно буде. Ми маємо давити їх, потроху давити, мені так здається. Щоб їм було тут некомфортно. І чим більше, тим краще. Вода, камінь точить. Не силою удару, а частотою падіння. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Україна наполягає на продовженні місії ОБСЄ на кордоні Росії з окупованим Донбасом. Про це на спільному брифінгу з головою організації Ан Лінде заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Через позицію Росії постійна рада ОБСЄ скоротила дію мандата місії до 31 липня. Українська сторона вважає, що в такий спосіб Москва хоче відволікти увагу спостерігачів від регулярного постачання озброєння незаконним бандформуванням. У травні Росія змусила ОБСЄ скоротити тривалість мандату місії ОБСЄ на російських пунктах пропуску Гуково і Донецьк на кордоні з Україною, а зараз погрожує повним закриттям цих місій. Мета цих зусиль для всіх очевидна. Росія не хоче, щоб незалежні спостерігачі ОБСЄ бачили хоча б що-небудь з того військового, з тих військових зусиль, до яких вдається Росія вздовж українсько-російського кордону. Діставайте гроші з-під матраців і декларуйте. Верховна Рада ухвалила закон про так звану податкову амністію. Обранці впевнені, у такий спосіб зможуть вивести з тіні доходи громадян. І це чи не єдине суттєве рішення парламенту, адже більшу частину дня депутати то сварилися між собою, то сварили нового колегу. Через що, розкаже Ксенія Барвіненко. Під такий супровід новообраний слуга народу Василь Вірастюк складає присягу. Обранці впевнені, до вибори на Франківщині відбулися нечесно. Утім, протест колег нового депутата, схоже, навіть смішить. Присягаю дотримуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Як пристрасті вщухли, депутати взялися до роботи. Ухвалили закон про так звану податкову амністію. Документ пропонує тим українцям, які отримували доходи до січня цього року нелегально, задекларувати статки і сплатити за них одноразово 5% податку. Державна податкова служба не має повноважень щодо перевірки походження цих активів. Людина може вільно скористатися ними, цим правом, подати відповідну декларацію до Державної податкової служби і жити спокійно, користуватися своїми грошима спокійно, аби вони були не під матрацем. Закон запрацює з 1 вересня. Відкрити статки зможуть ті, хто має щонайменше 400 тисяч гривень. Паралельно депутати внесли зміни до бюджетного, адміністративного та кримінального кодексів. Ось це і занепокоїло інші фракції. Цими законопроектами моновлада вносить обов'язкове декларування. Перший етап – це нібито добровільне, але адміністративна і кримінальна відповідальність вже зразу наступає, якщо людина невчасно подала. А от ще один законопроект, через який депутати встигли не раз пересваритися, внесли до зали тихцем. Втиснули як зміни до порядку денного серед 20 інших ініціатив. Скандальний проект
проект змін до мовного закону про відтермінування обов'язкової демонстрації фільмів та серіалів українською. Така норма має запрацювати з 16 липня, проте вже вдруге автори ініціативи зі слуг намагаються посунути цю дату до кінця карантину, а фактично на невизначений термін. Є маніпуляція з боку влади, що там щось важко, там 10% російського ринку – це там замало російської мови. Вибачте, мабуть, і забагато. Нам прикро, насправді, що якраз було 227 голосів, і частина депутатів з фракції «Голос» для нас, якби, партнерами по демократичному табору, завдяки їх голосам це відбулося. У «Голосі» виправдовуються, не додивилися і вже забрали голоси назад. Тож і законопроєкт мають відкликати. Хочу вибачитись за те, що справді 29 законів в цьому переліку, він з'явився пізно ввечері. Не побачивши ці закони, ми включили порядок денний. Фракція «Голос» категорично проти. Всі написали вже заяву про відкликання голосів. Чи буде третя спроба протягти мовні зміни? Депутати підозрюють, що так. Адже зараз розглядають законопроєкт про Національну раду з питань телебачення та радіомовлення, куди також намагалися протиснути скандальну ініціативу. Однак на комітеті поправку вдалося збити. Але її можуть внести до законопроекту усно під час розгляду. Ксенія Бервіненко, Олексій Шматов, Василь Міновщиков. Новини, телеканал «Інтер». На Прикарпатті чергова акція протесту через погані дороги. Люди вимагають полагодити трасу місцевого значення Озеряни-Рожнів. Останні 3 роки селяни просять шляховиків полатати, бодай, найбільші ями. Та у відповідь чують лише обіцянки. Ця дорога – найкоротший шлях між двома містами – Тлумач та Коломия. Обабіч знаходяться майже 10 великих сіл, в яких живуть тисячі людей. І всі вони щодня змушені долати це суцільне бездоріжжя. Місцеві називають цю дорогу не інакше, як напрямок. Подекуди ями такі глибокі, що в них можна й колеса загубити. Дмитро Васильович їздить тут щодня. Каже, відчуває себе не водієм автобуса, а капітаном баркаса. Ремонтуємо майже такого, як на шостнокрийці, майже через день, через два. Так, якби їхав по сходинках. По сходинках? Так. А чого? На ступеньках. Ну, бо яма на ямі, то автобусом, то вправо, то вліво так качає, як штурм на морі, як на кораблі. Селяни вже кілька років поспіль виходять на акції протесту. І щоразу шляховики обіцяли, з дня на день почнуть роботи. Та далі обіцянок справа так і не зрушила. Що накипіло? Їхня ця брехня. Говорилось одне, була домовленість. То з їхніх обіцянок нам нічого не сталося. Нам обіцяли, ми вже того року вийшли з ними на компроміс, що отут, де ці великі ями, що вони, як він сказав, нам пояснював, до виборів. Ми зріжемо, просто перемелемо той кусок асфальту, щоб і закатаємо. Не стелити асфальт, нічого не мали робити, просто зрізати. Тож люди знову вийшли на протест. Вимагають не ямкового ремонту, а капітального. Ми вже третій рік добиваємося, хоч би нам ями залатали, бо зараз вже пізно ями латати. Вже зараз треба не будувати нову дорогу. Вчора їхав рейсовий автобус Івано-Франківськ-Жуків, не відірвало колесо. Буквально за кілька хвилин утворюються довжелезні черги. Хтось не витримує і їде в об'їзд полями, інші намагаються домовитися. Чекає нас наречений, нам не встигли проїхати. Що не під'їжджає сюди? Та будемо просити. Будемо просити, щоб нас пропустили. Пропустіть, будь ласка. На розпач їдемо. Аварійна дорога на балансі держпідприємства «Дороги Прикарпаття». Та до протестувальників очільник так і не приїхав. Керівник цієї установи, пан Сазон, він обіцяв і сказав, що дорога буде робитися, десь йому ще треба 3 тижні для того, аби перегнати сюди техніку. Це є обіцянка керівника. Чи ми можемо гарантувати, чи буде 3 тижні, чи 4, чи місяць, на жаль, важко відповісти. Та селяни кажуть, обіцянкам більше не вірять. І підуть звідси, лише коли побачать на дорозі будівельну техніку. Якщо їх не почують, то перекриють уже центральну трасу Івано-Франківськ-Тернопіль. Жанна Дучак, Зноя Автоназ, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. За добу в Україні удвічі побільшало інфікувань на ковід. Станом на ранок діагноз підтвердили в понад 1000 громадян. Ушпитали 401 пацієнта. Одужало понад 5,5 тисяч осіб. 77 людей померли від ускладнень.
Найвищі показники поширення коронавірусу в столиці, на Дніпропетровщині, Донеччині та Харківщині. На Кубі випробовують вакцину проти COVID-19 власного виробництва. Препарат Соберана ввели 2 десяткам пацієнтів віком від 12 до 18 років. І попри те, що ефективність вакцини ще невідома, нею вже зацікавилися в Болівії, Аргентині та Мексиці. Чимало кубинців скептично ставляться до вітчизняної розробки, бо не вірять у її ефективність. Вважають, що на дослідження лише марно витратять кошти. Однак, попри це, нині на Кубі розробляють 5 різних вакцин проти коронавірусу. В Україні презентували розробку надшвидкого бойового дрона. На що здатен вітчизняний безпілотний стелс, знає наш кореспондент Кирило Воронко. Швидкість 1000 кілометрів за годину з'являється непомітно, знищує ціль і ніби розчиняється в повітрі. Надшвидкий український бойовий дрон Ace-1 представили на виставці «Зброя та безпека 2021». Основне застосування – це знищення собі подібних ворожих цілей, які обов'язково будуть з'являтися, і більш низькошвидкісних, тобто турбогвинтових безпілотних літальних апаратів, які наразі дуже широко починають впроваджуватися у війська всіх наших вороже налаштованих країн до України. Управління здійснюється за допомогою системи штучного інтелекту, яка може керувати цілою зграєю таких безпілотників. Це стратегічна тактична оперативна розвідка, також штурмові операції у широкому діапазоні висот, ліквідація УЕВІ супротивників, інших дронів, перш за все розвідувальних, над якими є велика перевага у швидкості і низька видимість дозволяє майже не ідентифікувати себе. Безпілотник може транспортувати озброєння до 1 тонни заважки. А завдяки технології стелс і формі плаского крила дрон фактично невидимий для радарів. Для повного завершення проєкту, за підрахунками конструкторів, потрібно ще приблизно 3 роки. А нині тестують окремі агрегати безпілотника. Кирило Воронко, Сергій Єроменко, новини телеканал «Інтер». Його запрошували в Голлівуд, але влада не відпустила. Сьогодні 80 років від дня народження видатного українського актора Івана Миколайчука. Ювілей кіномитця відзначали на його батьківщині в селі Чорторий на Буковині. Попри дощову погоду, біля садиби Миколайчука в селі Чорториї зібралось чимало людей. Гостей Іванової хати зустрічають троїсті музики та племінник актора. Михайло Грицюк нині завідує музеєм видатного буковинця. Кожного року, 15 червня, це святкується, цей самий день, дощ, не дощ, сніг, не сніг, що би там не було. І люди приходять, шанують. Я вам скажу, Івана любили при житті. Миколайчук здобув популярність завдяки головній ролі у фільмі «Тіні забутих предків» Параджанова. Стрічка виборола 28 призів на кінофестивалях у 20 країн. Однак згодом актор став незручним для тодішньої влади. Бо чи не в кожному фільмі разом із Миколайчуком у кадрі з'являлась вишиванка та лунала народна пісня. Іван був неймовірним, харизматичним, аристократичним. Він був високого зросту, він був дуже гарний, він був дуже гостинною людиною. Завжди в хаті у нього повно людей було, друзів. Кінометець любив українську музику, тож і сьогодні з усібіч лунали колоритні буковинські мотиви. Миколайчук був надзвичайно гостинною людиною. Кажуть, актор мріяв, щоб у його день народження накрили столи від Чернівців до Вижниці, а це 70 кілометрів. От сьогодні руками наших газдинь було накручено голубці, по-нашому голубці наші, були начинки зроблені, адже в день народження такої людини гріх не відсвяткувати. Окрім того, актори Чернівецького театру зіграли виставу «Білий птах Буковини». Її поставили за листами, спогадами друзів та уривками неекранізованих сценаріїв Івана Миколайчука. Він вніс українське поетичне кіно, вніс величезний вклад. Він став світовим брендом Іван Миколайчук. Адже навіть з Голлівуду його запрошували на зйомки, але запрошення прийшло в Москву і його не покликали. І там вони дали відповідь, що Іван дуже зайнятий. Миколайчук планував екранізувати «Енеїду», зіграти Шевченка. І мав ще багато мрій, але пішов із життя у 1987-му. Тоді йому було лише 46. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. І на цю годину у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-го. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам настрою.